На тлі протистоянь Україна все-таки відзначає День Соборності, аби символічно об'єднати правий і лівий береги. 200 запоріжців стали живим ланцюгом на греблі Дніпро-ГЕСу. В руках тримали дві частини прапора України – синю і жовту, які потім зв'язали міцним вузлом. В Донецьку теж закликали до єдності. Там молодь утворила живу мапу України, де кожен активіст символізував собою якесь місто. Люди тримали синьо-жовті стрічки, які з'єдналися в Києві. А от ужгородські активісти останній миті відмовилися ставати до живого ланцюга. Натомість вони вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих у столиці і рушили пікетом до міліційного відділку.